Міжконфесійний конфлікт на Волині у селі Раківліс. Під час Великого посту селяни побилися через місцевий храм. Село розділилося на два табори. Між ними вже неодноразово виникали сутички. Сьогодні протистояння переросло у бійку. Чим закінчився конфлікт, розкажуть наші кореспонденти. Недільний ранок у селі Раківліс зібрав біля церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці сотні людей. Біля воріт – прихильники УПЦ з кліриком храму, навпроти – віряни ПЦУ з колишнім настоятелем. Село розділилось на два табори. Сьогодні протистояння сягнуло апогею. Ви повірте, що я була за секунду від смерті. На мене наступили такі чоловіки, от подивіться, який в нас мирний перехід. Кордон з прихильників УПЦ проривали переважно чоловіки. А коли цього їм не вдалося, то активісти на чолі з колишнім настоятелем храму перелізли через паркан. Зламали та перегнули металеву арматуру. Бійку зчинили і на сходах церкви. Що це за релігія така? Кіндратіна! Батюшка перший! Батюшка з силою йде на людей! Я перед ним, а він каже, душіть їх! Та хіба ж це релігія така? Поки одні билися, інші зрізали замки з воріт храму. Церква вже три тижні опломбована. Місяць тому люди не порозумілися, під чиєю юрисдикцією буде храм. Оформлені всі документи, в реєстраційні служби внесені зміни. І на території Раківліської сільської ради, згідно закону, на сьогоднішній день є Православна церква України. Вони собі таємно роблять вони собі документи таємно, вони собі пишуть акти, щоб проголосували. Священник УПЦ перехід храму називає захопленням, а збори у селі – нелегітимними. Ви бачите, скільки людей стоять за храмом, це якби, ви бачили, це практично 50 на 50, можна сказати. Було підписи, майже 1000 підписів. Нас, щоб храм залишався, так, в юрисдикції під мафором Блаженнішого Онуфрія. Відстоювати право на храм священник УПЦ збирається у суді. А поки ж парафіяни облаштували намет поблизу церкви. Його називають тимчасовим притулком канонічної віри. Віряни нашої церкви прибічники того, що якщо рішення суду буде на їхній стороні, ми відходимо, ми вибачаємося і відходимо. Ну, якщо рішення буде на нашій стороні, ну, звичайно, право тоді на нашій стороні. Ближче до обіду сторони домовилися, що храм поки не використовуватимуть. На дверях церкви і ті, і інші повісили свої замки. Олександр Кото, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область.